Оцифрування музейних експонатів – світовий тренд, до якого долучилися і в Україні. Проєкт OpenCurbas зібрав на одному сайті понад 12 тисяч експонатів, серед яких рукописи та негативи світлин українського режисера та драматурга, костюми для вистав та навіть самі вистави. Як фахівці діджиталізують історію та мистецтво, розбиралася наша Катерина Чала. Музей театрального, музичного та кіномистецтва створив унікальну цифрову експозицію про життєвий шлях основоположника національного українського модерного театру 20-го століття Леся Курбаса. На сайті проєкту OpenCurbas кожен охочий може ознайомитись з афішами та макетами до його вистав, ескізами костюмів та декораціями, а також з матеріалами з архівів Молодого та Київського драматичного театрів. Справжню цінність артефактів допомагає зрозуміти лекції, що також розміщені у цифровому музеї. Сайт влаштований не тільки як цифрова колекція, а як потужний освітній ресурс. Ну, тобто ми розуміли відповідальність, що треба якісно зробити підписи до фотографій. Треба зробити переклад англійською, щоб врахувати інтерес закордонної аудиторії і найширший доступ до цієї інформації. За театрами відібрати предмети, за фільмами. У нас в колекції безпосередньо є з Макдональда та Вендети предмети. За датуванням здійснити фільтрування, а також за типом предмету. Тобто, якщо ми виберемо тільки афіші, то відразу можемо їх побачити. 12 тисяч експонатів музею розділили за категоріями, кожна з яких мала власний специфічний метод цифрування. Зокрема, об'ємні предмети сканували у форматі 3D, щоб їх можна було роздивитися з різних боків. Наприклад, негативи, які на скляних пластинах, ми оцифровували за допомогою фотосканера спеціального. І ми оцифрували 3 тисячі негативів. І провівши оцифрування, ми відкрили для себе ті зображення, які раніше були маловідомі або рідкісні. Організатори проєкту кажуть, діджиталізація музейних експонатів може зберегти їхні дані, попри те, що артефакт може бути знищеним фізично через війну. Цифровізація колекцій – це єдиний спосіб вберегти їх від повного знищення. Всі музеї убезпечують предмети, пакують, ховають, перевозять, це все зрозуміло. Але от така всебічна оцифровка, документації, музейних експонатів, ну, от це єдиний шлях, який допоможе зберегти колекцію. Цифрова колекція OpenCurbas – унікальне явище не лише для України, а й для Європи. Втім, його організатори вже працюють над наступним проєктом діджиталізації у музеї, театрального, музичного та кіномистецтва. Катерина Чала, Артур Захарченко. Новини. Правда тут.